Ви дивитесь марафон «Єдині новини», мови «Цінтер» і я, Анастасія Даугули. Новини на 10 вечора. Маємо такі. До 8 зросла кількість постраждалих у Богодухові, це на Харківщині. Нагадаю, окупанти вдарили по місту вдень. Серед потерпілих 15-річний хлопець, підлітка шпиталізували з уламковим пораненням руки. Також унаслідок атаки загинув чоловік. Пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, господарчі будівлі, приміщення цивільних підприємств та автівки. Під час обстрілу зайнялася пожежа у лісовому масиві. Наразі її ліквідовують. За даними Харківської обласної прокуратури, росіяни били по місту з РСЗВ «Торнадо-С». На Дніпропетровщині унаслідок удару окупантів по Нікопольському району постраждала пенсіонерка. Загарбники били з артилерії та дронів камікадзе по Нікополю, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Пошкоджені 4 приватні будинки, 5-поверхівка, лінії електропередач. Як повідомляють, у Дніпропетровській ОВА спалахнули 2 пожежі. Вогонь рятувальники загасили. Наші захисники сьогодні вгатили по опорному пункту загарбників у Курській області. Про таке повідомляють повітряні сили ЗСУ. Зазначають, що вдарили по окупантах високоточними американськими бомбами GBU-39. У результаті уразили ворожі пункт управління БПЛА, підрозділ РЕП, техніку озброєння та до 40 військовослужбовців країни-агресорки. 78 боєзіткнень по всій лінії фронту нині фіксують у Генштабі. 33 рази окупанти гатили на Покровському напрямку, завдали 10 ударів на Курахівському, 7 наступів здійснили на Лиманському, 5 на Сіверському. Точаться бої і на Харківщині, неподалік Вовчанська. Детальніше про ситуацію на фронті. Дивіться далі. На Харківщині точаться бої. 6 зіткнень на Вовчанському напрямку, 16 на Куп'янському. Не дають просуватися ворогу, зокрема, і прикордонники. На цих кадрах видно, як вони вполювали бліндаж з окупантами та польовий склад боєприпасів. А нічні аси аеророзвідки знищили інженерну техніку та броньовик росіян, вивели з ладу танк і підсмалили позиції. Та добили ворожий дрон гранатою. Гранатою будемо знешкоджувати? Граната! Камікадзе збили. Ось його крило, датчик якийсь. Низку небезпечних цілей знищила 77-ма окрема аеромобільна бригада. Це зенітна установка, ЗРК «Тор», «Стріла», «Бук». А 92-га окрема штурмова злими пташками знищила ворога, що причаївся у сховках. У Серебрянському лісі розрахунки помсти разом з бійцями «Буревію» з РСЗВ спалюють бліндажі окупантів, знищують польові склади БК та зупиняють ворожу піхоту. З неба за кілька ночей військові важкими бомберами «Вампір» позбавили ворога броньовика «Тигр», автомобілів, арсеналів та рознесли позиції окупантів в районі Кремінної. А на цьому відео танкісти 63-ї бригади майстерно розвалюють ворожі укріплення. Бойові зіткнення відбулися поблизу Стельмахівки, Андріївки, Макіївки, Греківки, Сергіївки. Окупанти знищують прифронтові населені пункти, спрямовуючи вогонь по житлових будинках. Чергові руйнування зафіксовані в Невському. На Сіверському напрямку прикордонники помсти полюють на окупантів у Посадці та Понорах. Проте це їх не рятує. А на Краматорському відтинку ударними дронами бійці знищили десяток ворожих укриттів – гаубиці, гармати та МТЛБ. Тут бої точаться поблизу Григорівки, Часового Яру та Предтеченого. Біля Торецька, Північного та Залізного росіяни 13 разів атакували українські війська. Успіху немало. Ось так на Покровському напрямку працює РСЗВ – в самому центрі бойових дій. Ворог переважає сили оборони в кілька разів, тільки своїми м'ясними штурмами досягає певних цілей. Знищення чергової ворожої штурмової групи показує 47-ма бригада. Так само влучно та відважно воює 68-ма. Бої фактично вже розпочались за Новогродівку. Якщо на Курщині буде зростати масштаб бойових дій, то Україна буде тримати оборону на Донеччині, скоріш за все, по містах-фортеці. По лінії Костянтинівка, по лінії Покровськ, по лінії Краматорськ, Слов'янськ, які Росія може битися як лобом об стінку. На Курахівському напрямку ворог намагався просунутися поблизу Георгіївки, Костянтинівки та Побєди. Отримав гідну відсіч. Зокрема, чорні запорожці в районі Новомихайлівки зупинили з десяток броньовиків з піхотою.
Колона російської бронетехніки висунулася для штурму позицій десантників 79-ки, але була виявлена аеророзвідкою ще на підступах. Тож атака захлинулась, не почавшись. Тим часом ворог безперестанку обстрілює прифронтові міста Донеччини. По Костянтинівці гатив зі ствольної артилерії, через що загинула 41-річна жінка. Стріляли сильно, я спустилась. Чую крики на другому поверсі. Тут жінка, відчинено, хлопці плачуть. Пошукала пульс, кажу, в неї пульса немає. Її діти-підлітки не постраждали цього разу. Але небезпека не зникає. Евакуація наразі – єдиний шанс зберегти життя. З вірою в українських захисників Тетяна Литвин. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Росіяни зруйнували його будинок і хотіли змусити змінити громадянство. Він зміг утекти. У свої 88 років чоловік пішки подолав десятки кілометрів під обстрілами, щоб вийти з окупації. Дідусь з села Очеретине Іван Якович Вівсяник, який вразив своєю хоробрістю та любов'ю до України, на днях приїхав на Прикарпаття. У гості до нього завітала Жанна Дочак. Іван Якович уважно слухає останні зведення з фронту. Сподівається почути хороші новини про своє рідне село Очеретине. Росіяни окупували населений пункт навесні цього року. Очеретино від Донецька десь кілометрів 7-10. Наче обстрілювали, дуже обстрілювали. Рядом там був такий сильний взрив, ну, метрах 30 так. 20. І повилітали і шибки, і посипалась черепиця, посипалась. Ну вже все. Там життя не було. Я жив в такій літній кухоньці. Туди все переністи, що саме необхідне. Івану Яковичу 88. Він з Донеччини. Івано-Франківськ приїхав 2 тижні тому. Зараз потроху обживається на новому місці. Показує, як облаштувався в геріатричному пенсіонаті. Розкажіть нам трошки, як ви тут облаштувалися? Ну, нормально. Нормально. От тут слухаю, читаю і все. Із особистих речей у старенького лише пенсійне посвідчення і телефон. Це все, що встиг забрати, коли покидав будинок. Паспорт у нього забрали росіяни в перший же день, як окупували село. Я вийшов, щоб дрова зібрати і затопити. Йде чоловік в воєнній формі. Перевірка паспортів. У вас є паспорт? Кажу, так. Я захожу, і він за мною заходить у кухоньку. Я йому даю паспорт. Він паспорт бере, каже, ми завтра вам випишемо російське громадянство. Приходьте. Дідусь каже, свої документи в руки окупанту ніколи б не віддав, але сплутав російського солдата з бійцем ЗСУ. А коли зрозумів, хто перед ним насправді, вже було пізно. І пішов. Я шукати цього, який у мене паспорт забрав. А він балакає, молодий такий, по телефону. Я пішов туди і хотів виходити. А він, ти що хочеш, щоб я тобі пулю в лоб дав? Та жити в окупації чоловік не хотів. Трохи перечекав і наважився на втечу. Я день думав, що робити. Я думав, що вернуться ж, виганять їх. На другий день теж думав. І тоді я прийняв рішення виходити пішки. А що боятися, вже ж все. Я попадав і під обстріли і знаю, що це таке. З хати дідусь вийшов вночі і рушив вздовж траси Очеретино-Покровськ. Пішки йшов близько 10 годин. Час від часу робив перерви через обстріли. Коли вогонь трохи стихав, вирушав далі. Він вийшов сам з Очеретиного окупованого. Його на дорозі підібрали волонтери і підвезли до Покровська. З Покровська вимушеного переселенця евакуювали в тимчасовий шелтер в Дніпрі, де він прожив кілька місяців, а потім попросив, щоб його перевезли жити на захід країни, подалі від війни. І з цим краєм у нього пов'язані приємні спогади. Замолоду відпочивав тут з дружиною.
Тут гарно, але вдома краще. І я сумую по моїм містам. І мені хочеться на рідну землю, туди от, додому. Іван Якович вірить в перемогу України і те, що наші землі будуть звільнені. Разом із тим розуміє, що вже не повернеться в рідне Очеретино, адже росіяни стерли з лиця землі його село, як і десятки інших українських населених пунктів. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Віддати шану герою, зігравши у футбол, пам'ятний турнір на честь полеглого морпіха Віталія Плаксіна провели у Запоріжжі. На полі зійшлися 4 команди, переможці отримали пам'ятний кубок та медалі. Рідні воїна кажуть, що футбол він обожнював змалку і виходив на поле, щойно з'являлась така нагода. Із перших днів повномасштабного вторгнення 40-річний Віталій Плаксін став на захист країни. Виконував бойові завдання на Донецькому напрямку, мав позивний «Хардкор», загинув у серпні 22-го. У його бліндаж влучив ворожий снаряд. Футбольний матч на честь героя проводять у місті другий рік поспіль. Ті, хто прийшов на стадіон, переконані, що такі заходи важливі, бо заради того, щоб люди мали змогу займатися улюбленою справою, Віталій віддав своє життя. Це справа, яку він любив, вона продовжується в ньому. Він би хотів, щоб збиралися саме на футбольних матчах. От. І тим самим його пам'ятали. Це найкраща людина, яку я знала. Як друга, як чоловіка, як кохану людину. Це просто найкраща людина. Подбати про зиму влітку радять лісівники України. Нині триває період заготівлі дров і немає черг на їхні придбання. На Черкащині цьогоріч люди активніше роблять запаси. За літо купили понад 50 тисяч кубометрів деревини. Подивіться наш репортаж. Пані Валентина прийшла сьогодні до Дубіївського лісництва, щоб купити дрова. Добрий ранок. Добрий ранок. Для її оселі необхідно приблизно 6 кубометрів деревини. Жінка бере завжди трохи з запасом на випадок серйозних похолодань. Я приходжу вже не один рік сюди, звертаюся до лісничого, до бухгалтера і виписую кожного року. Мені зручно. У мене українська народна пологрубок, як кажуть в народі, з лежаночкою і дуже зручно. Процедура оформлення не складна. З собою слід мати паспорт, ідентифікаційний код та написати заяву. Як усе правильно зробити, підкажуть у лісництві. На основі цієї заяви я формую рахунок на оплату. Особа йде у любе відділення банку, пошти, платить через додатки на телефоні, потім приходить у лісничество, показує свою проплату і безпосередньо лісничий направляє до майстра. А вже той підготує замовлення. Щоправда, спершу попрацюють лісоруби. Усі дрова для непромислового використання нарізають приблизно метр завдовжки. Далі вимірюють кількість складометрів та вносять у систему електронного обліку деревини. Складаємо його в штабель, вимірюємо рулеткою ширину, висоту, довжину, ставимо коефіцієнт і приймаємо деревину. Саме за цим чипом і визначають легальність заготівлі. Тепер ми можемо бачити, що цей штабель у нас прийнятий, ми бачимо її кубомасу. Для населення зазвичай реалізують дрова непромислового використання 3 груп, залежно від типу деревини. Попри подорожчання пального, ціни, кажуть у лісництві, на рівні минулорічних. Перша група деревини дров'яної непромислового використання коштує 960 гривень з ПДВ на умовах франку верхнього складу без навантаження і доставки за 1 метр кубічний. Друга група коштує 690, до якої входять, я повторюся, сосна і вільха. Лісівники радять подумати про заготівлю твердого палива вже влітку, щоб взимку не чекати черги. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Такі новини про річницю незалежності і про те, якою ціною вона дається країні, говоритиме з експертом Олексій Фадієв. Програма «Акцент» за мить у марафоні.